наш Мерседес. Зараз постараємося не переривати відео і показати, як він заводиться зранку. Сьогодні 13 грудня, Андрія. Мороз трохи є. Сам мороз можна буде побачити потім в коментарях або в описі до відео. Включаємо масу. Так. Завівся. Все, працює годинник. Свічка накалу. Зазвичай ми її два рази проганяємо свічку. Не знаю чому так, але багато хто радив з власників Мерседесу.